Вважаєш себе крутезною? Та ти лише моя копія. Краще за тебе гид чисто у всьому. Це ми ще побачимо. Оу, освіжає. Мокра курка. А ось і конфеті для переможниці. Зарано радієш, Меган. Що? Ну ж бо кажи, це твої витівки. Стривай, здається, хазяйка повернулася. Барбі, звідки стільки пір'я? По тобі що, карнавал пройшовся? Іди на місце. Це була Меган. Вам, напевно, дуже нудно. Влаштуймо челендж. Я доведу тобі це раз і назавжди. Я найкраща. Сподіваюся, випаде бодай щось солодке. Ура! Іди до матусі. Ви станете справжньою окрасою моєї перемоги. Ось так. У мене й метаболізм кращий. Збагнула? У мене його взагалі немає. Побачимо, що колесо має для мене. Тільки не це. Це ж несправедливо. Та дарма. Я й не з таким давала собі ради. Що? Ще один рецепт для англійської кухні. Бон апеті! Спіймала облизня Барбі. А ось я точно все з'їм. Мене зараз знудить. Ну, може, наступний раунд. Нова начинка? Це мені до снаги. Ківі з вершками – просто краса. Якщо всі конкурси на поїдання тортів, то в тебе жодних шансів. Не смію мені сумніватися. Я готова до всього. Це що, полуничка? Та що ж це за день такий? Гірчиця то й гірчиця. Смакота. А як корисно, годі й казати. До роботи. Ух, а тут спекотно. Ти божевільна, ти ж згориш. Ти просто зазаздриш. Що би ще зметикувати? Знаю, збитих вершків забагато не буває. Так чарівно. А тепер ну, ми побачимо, хто з вас двох спритніший. У тебе немає шансів. Леле, оце страшно. Що? Ха-ха! Бачила би ти себе. Смійся, поки можеш. Ха-ха-ха! Побачимо, чи буде тобі смішно трохи згодом. RX. Запит на підключення. Успіх. Ну, реванш. Гаразд, провчу тебе ще раз. Що відбувається? Агов, я ж натискаю. Непогано, чи не так? Ти все підлаштувала. Я буду скаржитися. Ну, ми вже після наступного раунду. Так, це не завадило би запити. А де моя банка? О, такої. Сподіваюся, мені пощастить. Ну, будь ласка. Дякую, я виберу сама. Чудовий розмір. Так можна було? Не варто відставати. А це буде навіть кумедно. Де ж ти починаєшся? Знайшла. Треба встигнути раніше за Меган. Ковток насолоди. Скільки там ще літрів? Ух, вона що, майже допила? Ну ж бо, Барбі! Це було пречудово. Роботи за екологію. Це що, ще й бляшанку їсти? Процес майже завершено. Трум-трік. Ще й сувенір на честь перемоги. Перемагати треба зі смаком. Що це? Рятуйся, хто може! Ти хоча б розумієш, що коїться? Хто тут такий хороший хом'ячок? Це Хемсі. Ой, руки в маслі. Поглянь, Меган, монстр. Він нас зараз зжере. Який він моторошний. Я з ним розберусь. Тільки спершу треба взяти розгін. Такого вистачить. Вмивай личко. Незабаром воно висітиме в мене над каміном. Ні, ти що? Візьми це. Ми просто відвернемо його увагу. Пограємо в Angry Birds. Заряджаю. Цілюсь. Вогонь. Отримуй, гризюне. На тебе тут ніхто не чекає. Ура, нам вдалося. Зовсім забула. У нас же челендж. Я готова, а ти? Вперед. Цього разу без тортів? Якщо їх треба з'їсти, то Барбі не має шансів. Цікаво, що ми малюватимемо. Ова, це ж Пікачу. Я намалюю його першою. Подивимося, чи годна машина створити шедевр. А що там у Барбі? Ха,
Далеко тобі до мене, Меган. Малюєш, наче другокласниця. Теж мені Пікассо знайшлася. Час до плану Б. Увімкнути роздруківку. Завантажую зображення. Готово. Ще кілька завершальних штрихів. Зовсім забула про тонування. У мене все. Поглянь, ти не перевершиш це. Мій Пікачу кращий. Ти геть не розумієшся на мистецтві. Друзі, напишіть у коментарях, у кого Пікачу вдався краще. Ти ж знаєш, що у мене. Гаразд, що там далі? Я готова до будь-яких випробувань. Ого, оце так піраміда. Тобі мене не здолати. Я сама складаюся з гуми на 80%. Чи я в тебе запитувала? Не бачиш, я тут перемогти намагаюся. Останній шматочок. Це вже точно все. Ну, ми поглянемо, чи зможеш тепер надути бульбашку з жуйки. Чи годна, як я? Не дошкуляй мені. Моя бульбашка буде більша за земну кулю. Ого, то ти плануєш полетіти на ній просто в космос? Де ж Хемсі? Барбі, а ти куди? Що це таке? Звідки в тебе бульбашка? Повертайся додому до Меган. Я думала, що вже не зможу повернутися. Ух, знову несправні. Їх треба було давно викинути. Привіт, робобрате. Що кажеш? Танцювальний челендж? Навіщо ж чекати? Мій танок настільки ж прекрасний, наскільки ти жахлива. I'm a Barbie girl in a Barbie world. Megan's toxic, а я тостік. Може тобі викликати швидку? Чи це і є твій танець? Ого, це аж надто гучно. У мене зараз просто перетинки луснуть. Чи ти можеш їх вимкнути? Є краща ідея. То ти її весь цей час жувала? Твій правий, мій лівий. Вечірку завершено. Так тобі. О, а ось і мої навушнички. Гадала, я вас не знайду. А чого це анічогісінько не чути? Що це за витівки? То це ваших рук справа. Ха-ха, нема чого розкидатися речима. Нумо новий челендж. О, я знаю цю гру. Зараз покажу, як слід. А які нагороди? Ну, в мене цього сила Селена. Що далі? Айфон? Те, що треба. Меган, спостерігай за моїм тріумфом. Спершу розімнусь і вуп! Оце дурненька. Навіть не дочитала. Єс! Агу, а де айфон? Ти що, не бачиш? Тут лише коробка. От чого ж мені так не щастить? Тому що треба цілитися вище. Досить на сьогодні солодощів та навушників. А це не так вже й просто. От так. Я майже дісталася. Ну ж, бо ще трохи. Вдалося. Ура! Знову все шкереберть. Меган, так нечесно. Переможців не судять. Це все ще моя нога. Оце нестерпно. Він мав бути моїм. Здається, на нас чекає наступний раунд. Смакота! Ми приймаємо виклик. Я готова з'їсти хоч свій черевик із цього фонтана. Так теж нічогенько. То що, малюку, час викупатися. Спробуємо? Я теж хотіла кіндер. Може пощастить? Ось ти попалося. Сміття? О, ні! Це вже хтось їв. Це що, продуктовий секонд-хенд? Гадаю, шоколад переб'є сморід. Не вдавай, що їси це вперше. О, ні, що сталося? В мене хвіст, як у риби. Тобі би ще її мовчання не завадило. Це геть не смішно. Тисни далі. Ау! Ой, що це? Тут порожньо? То що, малюки? Тепер граємо в баскетбол. Один бал. Здається, я зрозуміла, як грати. Віддай її мені. Сьогодні я кетчер. Хазяйко, ну ж, бо через себе. Піймала? Ну, ми ще. Що, завитки беруть? Теж мені. Меган, на тебе летить величезний ведмідь. Він падає просто на тебе. Який ще ведмідь? Вже зрозуміла. О, якраз вчасно. Як я могла його пропустити? Тепер моя черга збирати призи. І, здається, головний теж мій. О, які милі мафіни. Агу, я ж помила руки.
А вже ж, це ж парний челендж. Доведеться діставати Меган. Гаразд? Злізь з мене, плюшева горо. Ну, допоможу. Дякую, я його майже скинула. То що, час братися до роботи? Чи ти готова? Готова. Призи, вочевидь, сховані у цій скрині. Однак, як її відчинити? Може, ключ у одному з магнів? Тоді мій той, що більший. Оцей нічогенький. Ну, поглянемо, чи є в них ключі. У моєму тільки курага. Проводжу аналіз. Напрочуд смачно. Дві руки, подвійна швидкість. А? Чи знайшла ключ? Поки ще ні. Не дивись так. Певнена, він десь тут. Стривай. Що? Знову їжа зі сміття? Меган, поглянь. Нічогенько. Ну, спробую. А? Клас. Залишився останній. Чого ж я відразу так не зробила? Це ж ключ. Ура! Ти впоралася, Барбі! Уху! Нумо відкривати призи. Впевнена, там щось дуже ціннісне. Напевно, золото. Що ж? Це помилка? Меган, тут ще мафін з хробаками. Гидота! Поглянь! О, добавка! Делішес! Ще й хрумкотять. Цікаво, хто ж врешті-решт переміг? Напевно, це я. Здається, хазяйці зараз не до нас. Несі, нужбо, обходь його зліва. Кидаю дим. Здається, це мій шанс. З мене досить. Що? Хто взагалі замикає ляльковий будиночок? Де ключі? А вже ж. Мій квиток на волю. Куди це ти? Це таємниця. То що, хазяйко? Не сумуй за мною. Так, а чиї це мізки тут? Напевно, Венздей. Це багато чого пояснює. Поглянемо, що ще є. Щось геть не збагнув. Що в цій банці? Має досить свіжий вигляд. А пахне геть не так. Це сімейство, вочевидь, зациклене на консервах. Єдина жива рослина в будинку. Люблю гостей. Ти що, гумова чи що? Це ж полімери. А це що за шум? Вітко, я не знайшов тобі кісточок. О, привіт! Такий друг, вочевидь, може мені знадобитися. А я раніше тебе тут не бачив. Агов, не чіпай мене! Чинити опір марно. Мені не обійтися без твоєї руки допомоги. То в тебе зникла рука, а тепер у тебе зникне обличчя. Ти все геть неправильно зрозумів. Знатимеш, як нападати на річ. Чи є така сама рука, тільки більш доброзичлива? Ай, не найкраще знайомство. Навіщо мені нова рука, якщо можна повернути стару? Сподіваюся, ти вдосталь повеселився. А тепер настав час повертати боржок. Якщо ця рука захоче когось задушити, то точно не мене. Мов новісінька. Цікаво, що там робить Венздей. Ну, поглянемо, як вони впораються зі мною тепер. Схоже, вона знову щось надумала. Звідси погано видно. Вмикаю опцію «Шпигунське око». Тепер кущі не завада для мене. О, я зараз дізнаюся про всі секрети Венздей. Слід підійти ближче. Цікаво, де на оці кнопка «Зум». Упустила. Пахслі знову грає з їжею. Це справжнє око. Я навіть знаю, кому воно належить. Це ж лялька, що влаштувала стеження за мною. Напевно, злякала її. А це око. З нього й супу не навариш. Час іти. Як добре, що ти повернувся. В цьому будинку краще стежити за своїми запчастинами. Ох, братику, нова іграшка не може захищати тебе вічно. Ну, поглянемо, що ми можемо вдіяти. Маленькі ріжки, наче в козеняти. Ідеально. Це ж найпростіший рецепт. Мені потрібні кілька пальців, очне яблуко. Все ж таки варто було залишити те око. І жодна стрижка не сховає такі ріжки. Готово? Головне не пролити на себе. Цікаво, що тоді буде. Хочу на це поглянути. Готуйся, братику. Не думай, що потрапив у казку. Так-так, тобі я би порадила те саме. Я тепер наче Маліфісента з Аліекспрес. Краще й годі сказати. Ото вже ця лялька. Вона заплатить за це. Квіти, припиніть пахнути. Це що, обід? Можливо, і справді варто попоїсти.
У них у холодильнику самі павуки. І жодної мухи? Як вони спромоглися вижити? Я не про сім'ю, а про павуків. І що мені тепер робити? Агоу, чи не хочеш спробувати все спочатку? На ловця і звір біжить. Якщо будеш погано поводитися, віддам на корм павукам. Якщо не припиниш сіпатися, то я тебе зв'яжу. Отак би й одразу. Щоб тобі не було самотньо в духовці, додамо овочів. І мізки, бо вони просто пропадуть. До речі, що я казала про пальчики? Все буде на десерт. Це ж скільки зірок Мішлен дадуть за цю страву? Воно так дивно пахне, боюся, щоб їх не забрали. Сіль, вона також вся скінчилася? Не дивно. Та знімайтеся ви вже! Трум-трік! Річу, хто це з тобою так вчинив? Не рухайся, я тебе розв'яжу. Оце так вузол. Доведеться докласти зусиль. Вона тут, пане Адамсе. Венздей, як ти це поясниш? Вона хотіла з'їсти річ. Стривайте, це не так. Як тобі таке взагалі на думку могло спасти? Вдома повнісінький холодильник павуків. Сила селена тих вузлів. Та це не я. Я люблю річ. То була Меган. Я не потерплю цього у своєму домі. Тебе покарано. Гаразд. А з тобою ми ще розберемося. Лялька. О, я з нетерпінням на це очікую. Тепер зрозуміло, яка ти насправді. На її фоні я ще квіточка. А якщо я хороша, то доведеться повернути довіру сім'ї. Трум-трік, від цього рожевого аж очі пече. Волосся просто жах. Доведеться попрощатися зі старою Венздей. Заради світлого майбутнього варто забути про темне минуле. Хороші дівчатка повинні усміхатися. Начебто виходить. Що роблять хороші дівчатка? Ніколи би не подумала, що цим займатимуся. Напекти печива? Чудово, до роботи. Впевнена, що молока, какао, борошна та цукру вистачить. Спершу змішуємо молоко з какао, але не надто багато. Якщо їх добре змішати, то вийде шоколадне тісто. Чудово. Тепер порозкладаємо шоколадні черепи по формах. То як на смак? Ова! Слід хоч ж кликати всіх до столу. Нехай знають, що я змінилася. Так, не забуваємо про усмішку. Сподіваюся, вони не злякаються. Хлопці та дівчата, а яка Венздей вам подобається найбільше? Гадаю, що це я. Чекаємо на ваші коментарі під цим відео. Приємний запах у цьому будинку. Це щось новеньке. Отакує. І на вигляд доволі їстівне. Скуштуємо? Смакота. Я би не відмовилася від ще одного. Справжнє задоволення. Ого, здається, я не відмовилася від жодного. Слід терміново шукати рішення. Увімкнути пошук. Аналіз початкових даних. У нас є зачіпка. Схоже, я знайшла секретний інгредієнт. Земля з цвинтаря. На смак як 100% какао. Перевіримо. Дійсно так. Тепер скачаємо кульку та покладемо в форму. На вигляд не відрізниш від справжніх. І прикрасимо. Смачного, родино. Піду сховаю докази. Ходімо, нужбо. Люба, я тебе не впізнаю. Викопана матір. Я напекла вам печива. Дуже люб'язно з твого боку. Кортиць скуштувати. Які миленькі. Почну з цього. Віддаю його тобі. Я знайшов без хробаків. Допоможіть! Татку, щось погане із печивом? Те відро! Хочеш? Допоможіть! Невже тут щось не так? Зрозуміло. Я перший. Привіт, Венздей. Ну, привіт. А скажи, ну, звідки на твоїй ковтині крихти? Може, це земля з горщика? О, мій раціон тебе геть не стосується. Мені набридло удавати з себе хорошу дівчинку. Трум-трі. Ось тепер поговоримо як рівні. Смичок то добре, звісно. Але я ж не спричиню їй, бодай, поранення сумною піснею. Рапіро, я вибираю тебе. Ухилися від цього. Тобі не подолати мене. Навіть зброєю. Гаразд. Тоді приготуйся до серйозної тряски. Я тебе миттю переможу. Техніка «Тисяча долонь». Це ж заборонена техніка. Я просто іншої не знаю. Ува, розбірки в стилі аніме. Я мушу це зафільмувати. Я прийшов по печиво, а тут бійка. Ого. Що, знову якийсь пластик? Мій телефон, мої підписники. Що робити? Слід повернути. Ну, нарешті.
Ні, Пакслі, іди геть звідти. Ти зробиш тільки гірше. Стривай, ну мо вирішимо це. Трум-трум-трік. Трум-трум-трік. Вирішальний раунд. Трум-трум-трік. Знову нічия. Та чи довго ви там ще? Я не можу переграти ляльку в камінь-ножиці-папір. Нехай вирішить монета. Орел! То що? Нумо, спробуємо. Моя щаслива монета. Куди вона зникла? Меган, пошукай. Може, вона під столом? Чи біля килима? Аго, погляньте за канапою. Ай! Дівчатка, будь ласка, хочеш? Це ти винна. Це ти винна. Пакслі, слід допомогти. Тримайся, ми тебе витягнемо. Меган, будь другом, допоможи. Вона назвала мене другом? Вийшло. Пакслі, ти цілий? Більше не наближайся до м'ясогідної квітки. Ні вдома, ні будь-де ще. Ти збагнув? От що мені вдається, то це вузли. Більше ти нікого не покусаєш. Іди до себе. Дайно п'ять, подруго. Тримай, подруго. Знаєш, не хотілося тобі казати. Проте я сьогодні мушу повертатися до коледжу. Ти тільки не сумуй, гаразд? Надто пізно, Венздей. Сум увімкнено. Ти знаєш, я ж їду геть ненадовго. Мізки я вдома не забула. Чудово. Уявляєш, вони надіслали мені запрошення на середу. Венздей їде в Венздей. Ха-ха, не смішно. Трум-трік. То що ж, час прощатися. Була рада знайомству, Венздей Адамс. Ну гаразд, я теж була рада знайомству, лялько Меган. Нікому ні слова. Прощавай. Чи ще хтось має бажання попрощатися? Меган, я тебе не забуду. Я теж. Привіт, сусідко. Я помилилася, може. Обіймашки? Та ні, дякую. Дивакувата вона якась. Це моє ліжко. Після труни доведеться довго звикати. Ненавиджу коледж. Тобі варто бути позитивнішою. Це ж нова глава твого життя. Я знаю, що допоможе тобі розслабитися. Еге ж, так, це мені подобається. Дякую. Я тут поки наведу лад. Аж забагато яскравого. Так, це хороша ідея. Я тим часом напишу імейл батькам, що все гаразд. Твої улюблені рептилії будуть геть чисто всюди. Геть і не знаю, що б я без тебе робила. Привіт, сусідко! Я тут подумала, може, на честь знайомства посмажимо маршмеллоу і потеревенимо? Не люблю солодке. Люблю вогонь у чистому вигляді. Смачного. Отакої. Ти ж усе спалила вщент. Та нічого страшного. Все одно смачно. Я ще принесу. Оце так поталанило з сусідкою. Поглянь, ну що принесла. Що то? Робитимемо одна одній зачіски, як подружки. Буде весело? Подружки? Та тоді я влаштую тобі пранк, подружко. О, ти повернулася. Так? А вона ще слабша, ніж я припускала. Дай ну п'ять. Еге ж, так. Мати передала мені лампу, проте вона мені не дуже подобається. Та ображати матусю не хочеться. О, я знаю, перероблю її і буде крутезно. Рожевого плюшу не буває забагато. Додам декоративні торки. Тепер це моя улюблена лампа. Аго, Венздей, у мене залишилося трохи тканини. Ну ми й тобі світильник прикрасимо. Буде нічогенько. Мене від цього просто нудить. Якщо вже щось прикрашати, то хіба чорний? Обожнюю чорний. І, звісно, повзучими страшними комахами. Аго, подружко! Юй, отакої! Це ж напрочуд гарно, ти така молодець! Ага. Та ні, це правда! А вже ж. Юй, чи у мене щось на голові? Трясся, павук! Схоже, їй подобається, коли її б'ють книгою. Я підготувала 12 гелевих ручок із блискітками. Рослини варто поливати. Фотосинтез – це важливий процес життєдіяльності будь-якої флори на нашій планеті. Еге ж, приголомшливо! Аго, Венздей, погляньно, яка в мене рослина? А що ти поробляєш? Ого, це дещо моторошно. Варто зробити вазон. Це годиться. Річ. Я тут, тримай! Дякую. Обожнюю різати. Готово. Таких вазонів ще світ не бачив. Гарно, аж сироти на шкірі повиступали. Еге ж, яка краса! Це ти зробила власноруч? Ага. Який миленький пупсик. Мене вона теж дратує. Оце складне завдання.
Ще й ручка не пише. Вона ж новісінька, невже скінчилася? Ого, ну ж бо! Трясся! Йой, що це? Давно у мене не було зривів. Варто опанувати себе. Еге ж, просто візьму свою ручку для особливої нагоди. Схоже, це саме вона. Зберігаємо спокій. О, привіт, Річ! Привіт! Байрон народився. Аго, а що то за затишна кімнатка? Це для мене? От і все. У мене точно буде відмінно. Річ, де ти сховався? Аго, здається, я здогадуюсь, де він. Отакої. Пароль. Ну ж, бо відкривайся. Аго. Не труси, бо мене нудить. Гаразд. Якщо знаєш код від сейфа, напиши його у коментарях. О, відкрилося. Дякую, мій темний друже. О, мій краш, який ти вродливий. Ти ж просто сама досконалість. Моє натхнення. Йой, що? Трясся. Ні. Чого волаєш? А, зрозуміло. Я розберуся. Стули пельку. Так краще. Що мені вдіяти? Так, смакота. О, звісно, косметична наклейка. У рекламі казали, що це має допомогти. Ага, готово. Отакої, тепер їх два. Трясся. Потримай. Поро-поро-пото. Зело-зело-зебета. Ара-арай. Параклітус. О, так! Дякую. Як ти це зробила? Та ніяк. Йой, здається, я знаю, куди поділися її прищі. Йой, як зимно. Підлога просто крижана. О, зроблю собі теплий килимок зі старих речей. Обожнюю щось робити власноруч. Ось такі кольорові квадратики будуть мене гріти і радувати щодня. З голками варто пильнувати, щоб не поранитися. Це мене мати навчила. Це ж килим моєї мрії. Просто чарівний. Хто молодець? Я молодець. Мою улюблену футболку випрано. А що то з нею трапилося? Еніт? Що? Я? Я поняття зеленого не маю. Я б не посміла. Виглядати похмуро – то є важка робота. Для цього маю хорор-бокс з усім необхідним. А де тут дзеркало? Еге ж, звісно, його немає. Подивлюся на горищі. А мені тут подобається. Схоже на катівню. О, старе дзеркало. Сподіваюся, в ньому живуть духи померлих. Це те, що треба. Дивно, проте до 5 років я не відбивалася в дзеркалах. Додам трохи авторського декору. Смійтеся, глузуйте. Стиль Венздей якось стане трендом. Моторошні повзучі гади. Що може бути кращим для прикрашання рамки люстра? Ідеально. Аго, подружко! Ну, допоможу нафарбуватися! Та ні, це кепська ідея. Не переймайся, я свою справу знаю. Зроблю тебе кралею. О, готово! Я тепер себе ненавиджу. Ти така кумедна? У мене власний метод нанесення макіяжу. Тепер це я. Еге ж, люблю математику. Це ж похідна від алхімії. Магія та й годі. Можна зазирнути навіть у майбутнє. Це ж огидно, ти бездара, Венздей. Я ставлю тобі незадовільно. Отакої. Майбутнє, як завжди, жахливе. Мабуть, виправлю кілька відповідей. Так. О, а можеш і в моє майбутнє заглянути? Хвильку. Я пишаюся тобою, Еніт. Це найкраща робота, яку я коли-небудь бачила. Ти заслужила на найвищий бал. Ого. Я так і знала. Стривай, ти... Гаразд. Я досі не розібрала свою валізу. Куди б це покласти? Гаразд. Поки що тут. Еге ж, мій чорно-білий кубик Рубіка. Годиться. Сюди і поскладаю свої пожитки. Ідеально. Вау, як круто! Теж так хочу! Мої улюблені парфуми! Авада Кедавру! Йой, напевно, не те закляття. І парфумів у мене більше немає.
Варто не забути книги на заняття. Отакої, що то? Ось так. І ручку єдинорога на гарну вдачу. Угу, мені потрібен наплічник. О, ну ми я допоможу. У мене є дві сумочки. Обирай, яка подобається. Рожева чи жовта? То як? Жодна. Мені потрібно щось на кшталт урни для праху з лямками. Змайструю власноруч. Як вийде, то так вже й буде. Уже непогано. Можна скласти моїх маленьких монстрів. Я готова. Так, я бачила твій тачдаун. Це ж неймовірно. Еге ж, погляньмо на цю бутанку. О, так. Зараз буде кумедно. Віддай, ну це моє! То забери. Чи ти це шукаєш? Аго, песику, де м'ячик? А як тобі це? Йой, що то зі мною? Хочеш кісточку? Еге ж, так, ще й як хочу. Тоді лови. Я провчу цих недоумків. Чого тобі? Річ взяти. Трястя! Ні-ні-ні-ні, годі! А пенал я заберу. Чому? О, мій пенал. Дякую, Венздей. Гаразд, нумо. Еге ж, я розтопила між нами лід. Послухай, чи можеш своєю магією зробити з мене Барбі? Я завжди мріяла нею стати. Хочу бути такою ж красунею. Гаразд. Доріме інтерімо адапаре, доріме амено, оменаре імпераві амено, дімере дімере, матіро матіремо амено. Сподіваюся, вона знає, що робить. Йой, трясся! То що ж, тепер ти Барбі. Дякую, Венздей! Чи сподобалося відео? Тоді став лайк, напиши нам коментар і обов'язково тисни на дзвіночок, друже. Трум-трум-трік тебе обожнює!